Чверть українських територій начинені небезпечним залізячим. За словами міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка, за два роки сапер виявили та знищили понад 780 тисяч вибухонебезпечних предметів. Майже 300 українців загинули через підриви на мінах та інших вибухонебезпечних предметах. Серед них 15 дітей. Понад 600 дістали поранення. Це офіційні дані українського Міноборони. Мої колеги у Рівному зустрілися з саперами-рятувальниками, які працюють на деокупованих територіях України. Чим ворог засіває українську землю та наскільки це небезпечно? Дивіться далі. Вона впала в лісі, здетонувала, двигун лишився. От ми його забрали як макет, показати людям, що одна третя і ще такі дві частини – це які ракети? Цю частину ракети комплексу «Точка У» рівненські піротехніки привезли з Київщини. Трофей знайшли, коли зачищали звільнені від ворога тамтешні території. Кажуть, яких тільки пасток не вигадували окупанти, щоб усе довкола замінувати. Граната була вкручена в люстру. Бабусі поставили на горі розтяжку на гранату. В дитячій курточці граната була в кишені. Витягнули чеку, положили гранату, хтось би взяв цю курточку, засунув руку, зірвав би планку, стався б вибух. Такими боєприпасами всіяна і вся українська земля, де йшли або йдуть бойові дії, розповідають сапери. Протипіхотна осколкова міна встановлюється дистанційно, вони там 4 штучки в касеті, вилітають, стають на такі ножки, є розтяжки 4 штуки по 10 метрів. Тонесенька така ниточка. Хтось іде, зацепив розтяжку, міна вибухнула. На такій схожій підірвався наш колега з Тернопільщини. Як знешкоджувати ліпістки і касетні боєприпаси не написано у жодних навчальних посібниках. Тож досвід їх розмінування піротехнікам-рятувальникам довелося здобувати просто на полях битв і без права на помилку. Навчали колись в університеті. Це Друга світова війна. Це артилерійські снаряди, протипіхотні міни, ручні гранати. Тут вже з'явилися там новітні озброєння. Це такі як касетні боєприпаси, різні типи, види ракет. Різні типи види протитанкових установок. Ці боєприпаси, 30 штучок їх знаходиться один в одному, ось так, ну, в транспортному положенні. От, вони ось так знаходяться всередині. Це йде реактивна система залпового вогню, вистрілюється ураганом. Таких касетних боєприпасів лише на Херсонщині рівненські піротехніки знешкодили сотні, а то й тисячі, розповідає головний майстер-сержант Юрій Гомонець. Сапером він працює вже за 20 років, та такої кількості смертоносної зброї, якою ворог нашпигував нашу землю за час Великої війни, ще не бачив. Це трошки зовсім інакша війна. Тепер, дивіться, багато боєприпасів є дистанційного мінування. Тобто, вони, по-перше, вони в пластиковому корпусі, їх важко знайти. Наші металодетектори їх просто не беруть інколи. І багато із них мають саме ліквідатори, тобто вони можуть спрацювати в будь-який момент. І так само їх не можна ні переносити, ні перевозити. Вже майже два роки, як рівняни їздять розміновувати Донбас, Харківщину та південь України. Доводилося розміновувати лінії електропередач, газопроводи, квартирні об'єкти ходили, перевіряли, житлові масиви, дороги розміновували. Кладовища вони мінували для того, щоб місцеві не могли хоронити своїх рідних. Повномасштабне вторгнення змінило роботу саперів. Досить часто розміновувати доводиться під обстрілами. Був обстріл градами. І нас послали обстежити ту територію. Ми не, ну, якби приїхали тільки на територію, вийшли з автомобілів, і тут так чуємо, знову йде обстріл. Ми бігом в машини, і ми як вже втікали, виходить, взаді біля нас град падає. Ти завжди їдеш і думаєш, щоб живим-здоровим повернутися просто назад і все. Іван, Юрій та Тарас нині на ротації, вдома на Рівненщині. Та й тут не сидять без роботи. З початком польових робіт знешкоджують міни та снаряди, які досі знаходять ще від часів Першої та Другої світових воєн. 80 років лежать, і вони все одно в бойовій готовності. Десь неправильний рух, неправильний удар, він може здетонувати.
Піротехніки закликають людей не наближатися до невідомих знахідок і в жодному разі їх не чіпати, а викликати фахівців. Скільки ще ворожого залізяча в українській землі не злічити. Тим більше війна триває і щодня в Україну прилітає. Тож розміновувати доведеться ще не одне десятиліття. Один день війни – це 30 днів розмінування. Мінімум. За день випускається більше тисячі, сотні снарядів. З Рівненщини з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидрук, Микола Василюк, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.